Глава украинской делегации в трехсторонней контактной группе по Донбассу Леонид Кравчук не верит, что войну на востоке Украины реально завершить уже в начале 2021 года. Об этом он рассказал на одном из украинских телеканалов. Вот что он сказал. Я вірю, що війна закінчиться, але стверджувати, що вона закінчиться в той термін, який ви назвали, у мене є сумніви. І, мабуть, це не найголовніше, що в один день закінчиться війна. Ми повинні йти до миру, це найголовніше. Україна йде до цього, використовуючи всі реальні, підкреслюю, можливості. І незважаючи на все, у нас є конкретні зрушення в цьому плані. Представитель Донецкой области в трехсторонней контактной группе по регулированию ситуации на Донбассе Денис Казанский заявил, что выборов в ОРДЛО в марте 2021 года не будет. Он отметил, что подконтрольные России представители ОРДЛО предлагают в ТКГ свой план урегулирования конфликта, который называют «дорожной картой». На першому ж засіданні тристоронньої контактної групи російські представники відразу ж заявили, що український план спільних кроків їх не влаштовує, і виконувати його вони не збираються. Така реакція підтвердила, що ніякої зради український документ не містить, а навпаки, складений він був, виходячи з національних інтересів України. Однак хай там як, прогресу в переговорах так і немає, а це означає, що і виборів в ОРДЛО в березні наступного року за українськими законами не буде. План действий, который представила украинская делегация в трехсторонней контактной группе, предусматривает установление контроля над границей Украино-российской Украины, потом демилитаризация территории и уже возможное проведение выборов на Донбассе 31 марта 2021 года. С нами сейчас на прямой связи Мирослав Гай, керівник благодійної організації «Фонд Мир і Ко». Пане Мирославе, вітаю. Пане Мирославе, чуєте? Пане Мирославе. Я вас чую. Да, доброго дня. Что думаете относительно плана действий, который представила украинская сторона, и вот эти сроки, которые были озвучены для проведения выборов, насколько они реалистичны? Ну, смотрите, это мое личное мнение, что я сейчас буду высказывать. Я только вернулся из зоны операции Объединенных сил, и я был на линии разграничения, в том числе возле нашего КПВВ в городе Счастье. И я отчетливо слышал, как работала тяжелая артиллерия. Как мне объяснили мои друзья военные, это проходили масштабнейшие учения российских и регулярных формирований. То есть мы сейчас видим, что Россия не только не проводит демилитаризацию оккупированных территорий, они продолжают строить новые инженерные сооружения, проводят массовые учения с использованием военного тяжелого вооружения. ОБСЕ не допущено до мест отведения тяжелой техники. Продолжаются, я не знаю, как по-русски это будет, заходы сминирования. И то есть продолжается... Вони продовжують постачати паливо-мастильні матеріали і боєкомплекти. Можна я українською? Мені Так, звичайно, ви можете українською, ми дуже гарно вас розуміємо. Будь ласка. От, вони продовжують постачання паливо-мастильних матеріалів і боєкомплектів через наші кордони. Техніки зараз важкого озброєння так багато на окупованих територіях, що для її виведення буде потрібно дуже серйозний час. Це не місяці, не два, це може і півроку, і рік. Розумієте? Тому що туди нагнали шалену кількість озброєння. Тому я не бачу зараз ніяких дій з боку Російської Федерації, що вони взагалі збираються виконувати якийсь от такий мирний план чи демілітаризацію. Вже не кажучи про те, що я не бачу їхньої готовності віддавати нам під контроль кордони. Більше того, розмовляючи з моїми друзями військовими, які моніторять ситуацію на окупованих територіях, ми зараз маємо інформацію, що Російська Федерація бере
під безпосереднє управління не тільки окупаційні адміністрації, але і служби, такі як МНС, наприклад, МНС, органи цього місцевого самоврядування і підрозділи правоохоронні на окупованих територіях, так, які вони створювали як нібито під ДНР, ЛНР, да, оці незаконні формування, і переводить їх в повне підпорядкування під Ростов-на-Дону. Тобто вони зараз фактично роблять ці території окуповані придатками Ростовської губернії, да? Чи краю, чи як називається. Більше того, робота з розповсюдження російських паспортів також продовжується. Ну, скажіть мені, як можна в таких умовах проводити вибори? Далі. Для того, щоб контролювати ту чи іншу місцевість, територію, потрібно обов'язково мати контроль над інформаційним простором. Українські телерадіоканали, зокрема телеканал «Дом», це абсолютно безглузда, непрофесійна ініціатива президента Зеленського, вони не мають доступу на окуповані території. Більше того, Україна сама закодувала українські канали в супутнику, і це відповідає, що це нібито зробили просто медіахолдинги, мовляв, вони хочуть заробляти більше коштів, і тому зробили їх платними. Але я знаю, що цю ідею лобіювало Міністерство культури ще минуле міністерство. І що... І держава нічого не зробила, вона ніяк не повпливала на власників каналів, не провела з ними жодної розмови, не поговорила навіть на рівні президента, РНБО, що це несе загрозу інформаційну, тому що російські канали на окупованих територіях і в супутнику є, а українських каналів майже немає, тому що там залишилося тільки «П'ятий», «Прямий», «Еспресо», здається, в супутнику, а все інше – це російські канали. Так от, ці канали і всі інші закодовані навіть на території України. Тобто їх не можуть і наші громадяни дивитися. Тобто це нанесено шалений удар в плані інформаційної безпеки. І тоді в мене виникає питання, а яким чином проводити вибори, якщо виборці на окупованих територіях, знаходячись під дулами танків і автоматів окупантів, бо ми не бачимо ознак виведення, не матимучи доступу до української позиції, українського погляду, до української політичної реклами тощо, до української аналітики політичної. І на чому вони будуть робити свій висновок, свій вибір і так далі.